55 нацгвардійців 10 команд Західного оперативно-територіального об'єднання борються за звання чемпіонів відомчих змагань самбо у 7 вагових категоріях. У фінал, розповідає суддя національної категорії з Вінниці Іванна Горняк, вийшли 14 сильніших учасників. У фінали зайшли учасники, бачу, з Франківська, з Рівного, кого я знаю, з Вінницької області, з Хмельницької, ваш Хмельницький, Нітішин, от кого я знаю, і Львів. Бачу у різних військових частин хороших учасників. Вага до 64 кілограмів. На килимі – нацгвардієць Хмельницької військової частини Олександр Гобонов, він у синій формі, та Станіслав Сємков з Львівської частини. Із перевагою в 2 бали перемогу здобуває Горбунов. У вазі до 71 кілограму в фінал вийшли військовослужбовці Нетішинської частини Тарас Кравчук і Хмельницької Владислав Холод. Владислав розповідає, до заключної частини чемпіонату провів 2 сутички. Досить складні, непрості поєдинки були. Суперники досить непогані. Про свого суперника в фіналі Владислав говорить. Спортсменом з Нетішина, там саме сильна школа самбо. Я буду старатися, щоб перемогти його. У цьому поєдинку з рахунком 8-0 перемагає нацгвардієць з Нетішинської частини Тарас Кравчук. У вазі до 79 кілограмів фінал вийшли вінницький військовий Денис Куценко і франківський майстер-міжнародник Михайло Свідрак, який каже, спортивні тренування на службі не полишає. Та є можливість, дозволяються тренуватися, все добре. Я у 2020-му в листопаді зайняв перше місце на чемпіонаті світу серед юніорів. 20-річний нацгвардієць Франківська говорить, перемога на відомчих змаганнях важлива для нього і його частини, та озвучує найулюбленіші прийоми, які застосовує для перемоги. Прийом підхват, оце мені навіть подобається, ще спина з колін. Іменно такі партери, боліві на руку, на ноги. Підсумок цього поєдинку – 8-0 на користь Михайла Свідрака. Чи доводиться йому застосовувати свої вміння на військовій службі, нацгвардієць відповідає. Ні, не доводилося. Тільки на килимі, тільки і все. У категорії плюс 98 кілограмів переміг львів'янин Юрій Єдзінський. У вазі до 98 кілограмів – львів'янин Олексій Моїсеєв. У вазі до 88 кілограмів чемпіоном став Марат Крижанський з Вінниці. У категорії до 58 кілограмів переміг військовослужбовець частини, яка дислокується у Вінниці, Дмитро Дерев'янко. На цих змаганнях є дуже багато хороших спортсменів, які виступають не тільки на першості ТРК і Національної гвардії, але й на першості України. Тут є учасники чемпіонатів Європи і чемпіонатів світу. Із його слів, командний залік проводився в 2 групах. У першій, серед полків і бригад, перемогла команда Вінницької частини 30-08. У другій, серед окремих батальйонів і рот, Нетішинська частина 30-43. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.